ООН констатують, що після введення режиму припинення вогню на сході України знизилась інтенсивність бойових дій. Втім, Організація Об'єднаних Націй попереджає, що перемир'я з кожним днем стає дедалі крихкішим, адже щодня отримують повідомлення про артобстріли та інші збройні сутички. І хоча кількість жертв зменшилася, досі щодня гинуть як військові службовці, так і мирні жителі.